У 2016 році управлінням як замовником був розроблений проект, який пройшов експертний звіт і отримано позитивний висновок щодо енергозабезпечення житлового масиву і теперішнього, і майбутнього. І в 2016 році управлінням були виконані роботи по стабільному забезпеченню електроживлення всього мікрорайону жилмасиву. І з перспективою, і ті будинки, які будуються, які будуть будуватися, і не тільки будинки житлові, але і школи, і дитячі садочки, і соціального значення якісь споруди, щоб було стабільне електроживлення. Що малось на увазі? Це будівництво ще одної підстанції «Світло-2», це будівництво 9 трансформаторних підстанцій, це кабельні мережі від підстанції обленерговської Суворовської до мереж «Світло-1» та «Світло-2». Це дало можливість нам стабільного енергозабезпечення. Всі роботи були в основному 99% виконані у 2016 році. І вже виконувалися роботи, пов'язані з запуском в експлуатацію. У 2017 року були нанесені, для того, щоб їх ввести в експлуатацію, це треба і пусконаладку виконати, це і нанесена геопідоснову ці кабельні мережі, щоб їх бачили, де вони знаходяться, і другі могли не пошкоджувати їх і так далі. Потім їх треба було виконувати пусконаладку, виконувати там, і отримати дозвіл обленерго і так далі. От на цьому періоді, коли управління капітального будівництва виконувало ці роботи, щоб запустити всі ці мережі в робочий стан, комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси запланувало виконувати роботи по перекладці теплових мереж на участки дороги від Паустовського до Палія, до Бочарова, якраз по тим нашим мережам. Некоректно вони підійшли до виконання своїх робіт і їхні підрядні будівельні організації, які виконували ці роботи. Я не знаю, чому їхні співробітники технічні не звернули уваги на ті прокладені кабеля, на ті, які були нанесені, видали підрядні організації, яка виконувала застарілі проекти, і, звичайно, він їх пошкодив. Управління підняло це питання, були проведені наради, на які запросили і керівництво підприємства теплопостачання, і департамент житлового господарства. Присутній був тодішній заступник директора ГУЦа Сергій Володимирович. І вони нам дали гарантійні зобов'язання, що тільки ми закінчимо роботи по прокладці тепломереж, так як ми не можемо оставити жилмасив без теплопостачання, це кінець року було 18-го, і потім ми обов'язково, у нас передбачено кошторисі, риски, передбачено все, і ми вам компенсуємо, все встановимо, але дайте нам можливість, не призупиняйте роботи, дайте можливість закінчити роботи з тепловими мережами. Є гарантійні листи, є все. Мінялися керівництво теплопостачання, один керівник, другий, обіцяли, відшкодуємо і коштами, і так далі, але ніхто нічого цього не зробив. Ми вимушені були декілька разів постійно на протязі року звертатися і до заступника міського голови Орловського, і до Козловського департаменту, і до керівництва теплопостачання, але воз і нині там. На сьогоднішній день, вроді би, є вже взаємопорозуміння, і теплопостачання сьогоднішнього керівника говорить, що ми відшкодуємо, але у нас не передбачені кошти, подавайте на нас позов до суду. Ми давали претензії, зараз підготували всі матеріали до суду, і будемо звертатися до суду, щоб відшкодувати ці кошти на
відновлення кабельних мереж. Маленько точніше, спочатку сума була 3 мільйони, зараз 1.5 та 1. Скільки все ж таки потрібно грошей на те, щоб відремонтувати ось цю лінію? Я не знаю, звідки ви ці цифри брали і хто вам їх давав і так далі. Щодо, там три цифри було, тому що різні підходи були. Купити тільки кабеля, а вже за рахунок благодійності, роботи пов'язані там з відновленням покриття, дороги, відновлення там зелених насаджень, які будуть під час роботи і так далі, безкоштовно хто-то зробить. А взагалі ці роботи коштують, щоб купити кабель, прокласти його, відновлення зробити і так далі. Там 6 ниток кабеля по 240 метрів пошкоджених. Це приблизно 3,5 мільйона карбованців, гривень. Так, скажіть, все ж таки, коли ця ситуація орієнтовно може вирішитися, коли вже ось запустять цю 79-ту підстанцію? Та там не тільки 79-та, там усі ці мережі. Із-за цього кабеля, який в початку, в голові, так би мовити, підстанції ці 9, які ми змонтували, які сьогодні стоять начинені трансформаторними підстанціями, ячейками і всією автоматикою і так далі, не можуть бути задіяні в роботу, тому що основне то підвод кабельної мережі пошкоджені. Ну, якщо, я думаю, в цьому місяці піде вже судове производство, коли там назначить терміни, буде засідання і так далі. У слідуючому місяці, в першій декаді, можливо, буде засідання, буде винесено рішення, як там від них. Потім роботи, до місяця буде виконання, закупити цей кабель, прокласти його. Потім по-новому все треба зараз іспитання це все зробити, всіх мереж і так далі. Потім треба поставити їх під напругу, треба здати всю документацію по-новому обленерго, потім це все передати комунальному підприємству, комунальному нашому «Одесміссвітло», то це не так-то швидко, ну десь до літа це можна встигнути все зробити, не раніше. А до літа жителі цього року, так. Цього року. Ну, це все терміни, це все є вимоги. Кожну підстанцію треба ставити під напругу і у холостому режимі і випробувати по 72 години, потім під напругу давати і так далі. Ну, перше – це відновити працездатність кабельних мереж.